Пане Костянтине, стосовно роботиного, щоб просто зрозуміли люди, президент України, який перебував там, наскільки це близько до лінії зіткнення із російськими військовими? Ну, я не був поруч з президентом, це більше до нього треба запитання. А стосовно самого населеного пункту, ну, по-перше, від нього майже нічого не залишилося. По-друге, зараз він постійно знаходиться під артилерійським обстрілом росіян. Вони б'ють з усієї арти, що у них є, і ходять їхня піхота, штурмова ходить. Вони намагаються відновити контроль над цим населеним пунктом, тому що їм дуже обідно, що вони його втратили, при тому, що вони довкола нього там замінували в минулому році все в три ряда. У них була перевага в авіації, в артилерії. Тим не менше, вони були змушені покинути цей населений пункт. І ще така, ну, цікавий факт для наших глядачів, щоб вони розуміли, до повномасштабного вторгнення в Роботіна проживало близько 500 жителів. Тобто це був дуже маленький такий населений пункт, але, на жаль, він став таким епіцентром скажених бойових дій між українськими збройними силами, силами безпеки і оборони. Тому що тут не тільки ЗСУ і Нацгвардія, багато інших підрозділів, Легіон Свободи був залучений до певних операцій. І все ж таки вдалося росіян відкинути, але тепер вони на намагаються повернути контроль. І, до речі, це не тільки стосовно Роботіна, вони так само не полишають вологих мрій відновити контроль над населеним пунктом П'ятихатки, який вони також втратили в ході наступальної операції українських сил безпеки і оборони в другій половині 23-го року. Тому що, по суті, Роботіна і П'ятихатки – це два великі пункти населені, які вони втратили в ході бойових дій. Чи є якась стратегічна цінність для них у поверненні цієї частини під Роботиним? І що вам відомо про те, наскільки великі сили вони там зосередили, аби повернути цю частину? У них тут стоять підрозділи кадрові російської армії, яка приймала участь, там, починаючи з першої російсько-чеченської війни, стоять спецпризначенці, стоять найманці з Північного Кавказу, стоять так звані мобіки, ну, це мобілізовані мотострілецькі батальйони, хоча, знову ж таки, вони теж вже набули досвіду. Є окремі там різні розвідувальні батальйони, тобто ворог тут серйозний, досвіду набувся, і мало того, що його тут багато, я маю на увазі живої сили, їм ще тут вони доволі непогано упаковані по техніці, у них і бронетехніка, і танки, і бронетранспортери, якби і міномети, сонцепьоки, їх підтримує періодично авіація їхня, тому тут все дуже серйозно і заруба тут іде серйозно. І розкажіть, будь ласка, наскільки важливо українській стороні втримати Роботина, і що буде, якщо доведеться все-таки відійти на позиції назад? Ну, трошки дивно чути запитання, чи важливо втримувати хоч один шматочок, діляночку української землі. Важливо будь-який населений пункт, бо що, звісно, є певні об'єктивні і суб'єктивні, на жаль, обставини, які іноді впливають на хід бойових дій, але на то є, ми виконуємо, хлопці-свободівці, накази, пов'язані зі стримуванням насамперед ворога. Зараз основне – це стримати ворога, не дати йому просунутися і посунути сіру зону в нашу сторону. Поясню, чому спитав, тому що попередній спікер перед вами, це полковник запасу Збройних сил України Сергій Грабський, казав, що в Авдіївці ситуація доволі критична і, можливо, логічніше буде вивести звідти війська, щоб не була ситуація подібна до Бахмутської. Тому уточнюю, чи важливо нам утримувати до останнього деякі позиції, чи буде іноді логічніше в окремих ситуаціях відійти, щоб зберегти особовий склад? Дивіться, я скажу так, Легіон Свободи – це солдати, солдати виконують накази, бо накази не обговорюють, їх виконують. Є вище командування, воно бачить повністю всю картину, всі подробиці і ухвалює рішення, які вважає за потрібне на тій чи іншій ділянці, і тому, який буде наказ, такий хлопці і будуть виконувати. Зрозумів. І скажіть, будь ласка, про потреби підрозділів. Чи зараз якісь потреби змінюються, або що конкретно люди можуть допомогти?
Да, щоб я наших глядачів, заходьте, будь ласка, на Фейсбуці є паблік «Легіон Свободи», два слова «Легіон Свободи». Там є всі потреби, всі звіти, зараз там по медицині, по запчастинам для техніки, по безпілотникам є можливість, будь ласка, підтримуйте, робіть донати, там за кожну гривню є звіт, крім того, є можливість приймати участь в різноманітних аукціонах, наші дівчата, волонтери продають цікаві сувеніри, такі мілітарні, і плюс можна собі щось, колекцію цікавих хендмейд взяти і фінансово підтримати Сили безпеки та оборони України. На Фейсбуці паблік «Легіон Свободи».